небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така. Скільки сердець забирає вона. Прошу в небо землі, не беріть їх собі. Окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в небо землі, не беріть їх собі. Цей день у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військовослужбовців, та загинула найбільша кількість українських воїнів. Вічна пам'ять всім загиблим, синам і дочкам твоїм, Україна. Нехай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.